До нас долучається Сергій Кривонос, генерал-майор Збройних сил України, колишній заступник секретаря РНБО. Пане Сергію, доброго дня, раді вітати вас в прямому етері четвертого. Доброго дня. Пане Сергію, ви системно критикуєте той закон, який був затверджений, ту форму, яку обрали народні депутати, аби ухвалити запровадження сил національного супротиву і сил територіальної оборони в Україні. Новела конкретно про дозвіл на використання не лише мисливської, а й стрілецької зброї. Як сприймаєте її ви? Ну, по-перше, я не тільки критикую, а і пропоную шляхи вирішення цієї проблеми, це перше, постійно в своїх виступах. По-друге, що стосується мисливської зброї, то це реально черговий ляпсус влади. І слухаючи того ж самого Веніславського і та інших, хочу задати питання. Люди, а де ви були в 2014 році? Ви маєте той досвід тих проблем, які ми мали на початку війни? Ні. Тому вони такі рішення приймають. Так от, що стосується мисливської зброї. Проблема полягає в тому, що відповідно трьох конвенцій міжнародних про правила ведення війни, використання боєприпасів експансивної дії, а це безпосередньо м'які мисливські кулі та шріт, заборонено. І якби пан Стефанчук не розігнав би головне науково-експертне управління при Верховній Раді, вони б, можливо, підказали, що це міжнародна помилка. А зараз, прийнявши це на рівні закону, ми дали козирі Росії щодо побудження позовів на рівні Гаазького трибуналу про порушення правил війни на законному рівні, який прийнятий нашою недолугою Верховною Радою. Це ви про використання мисливської зброї чи стрілецької? Мисливської зброї і мисливських боєприпасів. Що стосується стрілецької зброї, якщо боєприпаси там, відповідно, бойові, а не мисливські, то тут ніяких проблем немає. Як в цілому, пане Сергію, ви сприймаєте останню активність місцевих органів самоврядування і активність апарату Міноборони, на чолі якого знаходиться Олексій Резніков, їхню активність і їхні дії по тому, аби сформувати і запустити в роботу підрозділи? Активність є, результати поки що немає. Це перше. Друге, є активність інформаційна. Але те, що розповідається, те, що є в реаліях, а я маю інформацію від підрозділів і на рівні районних областей, не відповідає те, що говорить. Я хотів би дуже, щоб у пана Галушкіна, як командувача сил територіальної оборони, щось склалося успішно. Але безпосередньо поки що є тільки інформаційний піар. І є велика недовіра з боку людей, які мають бойовий досвід, і немає бажання іти в підрозділи територіальної оборони. Частина йде, частина не хоче. Тому що просто не вірить владі. Почули вас, пане Сергію. Дякуємо за включення, дякуємо за ваші думки. Сергій Кривонос, генерал-майор Збройних сил України у відставці, екс-заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони 2019-2020 років. Ну, давайте...